Вітаю, дорогі глядачі «Живого телебачення». Я Андрій Яремчук, керівник проєктів та програм Центру дослідження Українсько-Польсько-Словацького пограниччя Українського католицького університету. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогодні ми з вами помандруємо на гірські терени Південної Буковини 19-го, початку 20-го століття. Свою розповідь розпочну словами нашої славної письменниці Ольги Кобилянської, а саме з її оповідання «Битва», написаного у 1895 році. Буковинські Карпати. Гора від гори стоїть в німій величі, одягнені в смирікові ліси. Ріжно сформовані, вганяються під небеса, стоять так нерухомо тисячу літ. Багато пасем гір Кімполюнського повіту що вкрита пралісами. Темно-синього зеленню миготять іздалечині. Так Ольга Кобилянська описувала чудову природу навколо мальовничого містечка Кімполюнк, назва якого українською мовою передається як Довгопілля. Воно розташоване у глибині гір Південної Буковини і простягається на 10 кілометрів над річкою Молдовою. Описи природи письменниця доповнила розповіддю про місцевих жителів – гуцулів, які з діда-прадіда жили на цих вершинах. Цитую. «Великі й сильні, з слов'янськими чертами, мальовничій одежі, так сиділи і лежали вони тут. Ось одна молода жінка з трохи зжитим, але гарним, майже дитячим лицем, одягнена звичаєм свого народу, барвно і багато. Її товариші – пригарні чоловіки, стрункі, мов смереки, і елістичні, сиділи в хаті, тут і там, на гордих вершинах, в самотніх кутах, проводили своє життя без панів і без наймитів. Чудова природа і її ресурси приваблювали на ці землі різних людей. Тож у 19-му, першій половині 20-го століття у містечку Кімполунг та навколишніх селах спільно проводили господарство – українці, німці, євреї і румуни. За даними отця декана Івана Шиха, у містечку було не тільки староство, але й суд, уряд податковий, а також три православні, одна Римо і одна греко-католицькі парафії. Греко-католицьку громаду в Кімполунзі було офіційно засновано в 1836 році завдяки розпорядженню Австро-Угорського цісаря. Вона належала до Буковинського деканату, який входив до Львівської архієпархії. На той час парафія Кімполунгу об'єднувала 18 дочірніх сіл. Однак, на жаль, на самому початку в громади не було ані церкви, ані житла для священних, а богослуження відправляло в римокатолицькому костелі. Ситуація змінилася на краще у 1874 році. Саме у червні цього року до Кімполунгу приїжджає сім'я Кобилянських. Глава сім'ї Юліан Кобилянський, на той час батько 11-річної Ольги, отримав посаду секретаря при старості. У Кімполунзі разом зі своєю родиною він прожив 15 років, аж до 12 липня 1889 року. Будучи вихідцем з Галичини, а також маючи за приклад діяльність отця Ігнатія Бучицького з Серету, Юліан Якович переживав за долю українських греко-католиків, які жили в місті та довколишніх селах. Він одразу занурився в духовно-культурне життя місцевої громади. Йому вдалося переконати тодішнього старосту Кімполунга Йосифа Кохановського у необхідності побудови власного храму для греко-католицької громади та, відповідно, передати на будівництво церкви дерев'яну стрільницю, тобто сторожову вежу. Він також розіслав у різні куточки Буковини і Галичини збирачів пожертв, організував різні благодійні забави та лотереї. Таким чином Юліан Кобилянський взяв на себе ношу ктитора, тобто будівничого церкви Святого Димитрія. Сам ктитор пожертвував на будову цього храму 2000 золотих. Завершилося будівництво церкви Святого Димитрія у 1883 році. Отець Ших так описував новозбудований храм.
Церква ся дерев'яна, простора, ясна, з красним куполом. На той час душпастирем парафії був отець Михайло Тендюк. Варто зауважити, що сім'ї Кобилянських дорого обійшлася ініціатива будівництва Української греко-католицької церкви. Проти Юліана Кобилянського виступили румунські шовіністи. Його фальшиво звинуватили в тому, що він начебто видавав юнакам фіктивні довідки для звільнення від армії та брав за це хабарі. Із селян ніхто цього не підтверджував. Навпаки, люди захищали його. З цього приводу його донька-письменниця писала у своєму щоденнику. Цитую. «Дорогою татко розповів мені, що поганий підлий українець-перекидчик Тудан подав на нього в суд. Це закінчиться тим, що татко з ганьбою перейде на пенсію. Виїдемо звідси. Це кінець». Згаданий Євсевій Тудан доклав максимум зусиль, щоб сфальсифікувати процес. Але карна розправа не вдалася, і батька письменниці виправдали. Втім, цей скандал став однією з причин виходу Юліана Кобилянського на пенсію та переїзду сім'ї з Кімполунгу до села Димка Сторожинецького повіту, а через 2 роки в місто Чернівці. Так чи інакше, справа, започаткована Юліаном Кобилянським, продовжувала жити. Церкву, яку він будував, вже діяла, і до неї зі всіх навколишніх сіл гурнулися русини-українці. У 1893 році стараннями отця Євгена Прусковницького було завершено встановлення іконостаса і 2 вівтарів у церкві. Придбано нові ліхтарі, лавки та інші церковні начини. З 1899 і до 1920-х років парафію ревно опікувався Лонгін Порубальський. Він завоював повагу та пошану як серед українців, так і серед представників інших національностей. За його служіння заможні місцеві господарі Костянтин Гаука і Матвій Хім'як подарували парафії земельну ділянку в селі Руська Молдовиця для будівництва ще однієї церкви. На спорудження великого храму коштів і ресурсів не вистачало, ще й румуни всіляко намагалися цьому завадити. Однак, незважаючи на труднощі, греко-католики збудували та освятили у 1903 році в селі Руська Молдовиця дерев'яну каплицю Вознесіння Христового. Важливо відзначити, що до цієї церковці почали ходити і православні українці, які зазнавали утиски від румунізаторів. Ідею побудови власної церкви отець Порубальський посіяв в душах жителів села Ватрадорне. Маючи позитивний приклад, тамтешній господар Василь Матей подарував для доброї справи півморга поля на мальовничій горі біля Чорного потоку. Інший місцевий житель Гнат Свистуляк забезпечив будівництво лісоматеріалами, а відомий архітектор Василь Нагірний зі Львова розробив проєкт церкви з українськими традиціями. Спорудження дерев'яного храму, вкритого бляхою, у Ватрадорні завершилося в 1908 році, і цього ж року його освятили у праздник Святого Юрія. Напередодні Першої світової війни до парафії Святого Димитрія в Кімполунзі входило саме місто Кімполунг, в якому було 233 греко-католики, а також 23 дочірні села, зокрема Руська Молдовиця і Ватрадорний. Усіх разом на той час парафія мала 726 осіб греко-католиків. Отже, як бачимо, у 19-му на початку 20-го століття завдяки відданій і ревній праці священників, а також ініціативі та підтримці заможних господарів, свідомих українських патріотів, гідним прикладом яких був Юліан Кобилянський, Українська греко-католицька церква на теренах Кімполунського повіту жила і розвивалася, гуртуючи довкола себе українців. На цьому наразі все. Підписуйтеся на соцмережі Живого телебачення і до зустрічі в історії з історії Української греко-католицької церкви.